Півмільйона студентів і учнів, серед яких 25 тисяч першокласників сіли за парти на Харківщині. 200 шкіл області відремонтовані. Для молодших класів за стандартами нової української школи закупили 6 тисяч оновлених парт та 900 комп'ютерів. Усі середньоосвітні навчальні заклади підключені до інтернету, а до кінця року в області придбають ще 200 шкільних автобусів. Для студентів вищої школи голова адміністрації пообіцяла запровадити ще і нові освітні проекти. Саме ці стіни і ці викладачі відкриють для вас світ обізнаності, світ нових перспектив, світ нових можливостей. Ваша енергія, помножена на досвід викладачів, впевнена, надасть вам шалений результат у вашому майбутньому. Бажаю вам наснаги, бажаю вам такої ж енергії пронести її крізь ці роки. Бажаю вам отримати якісну освіту. Бажаю вам насолоджуватися цим часом. Бажаю вам досягати у житті всього найкращого.